Уже завтра виходить із України Ілля Камінський має шанс одержати Нобелівську премію з літератури. Задля цього йому треба обійти білоруську письменницю Світлану Алексієвич, норвежця Юна Фосе та мешканку Канади Еліс Мунро, а також всесвітньо відомого японського прозаїка Харукі Муракамі. Автор бестселерів «Норвезький ліс», «Кавка на пляжі» та «Денс, денс, денс» лідирує за оцінками букмекерів. На нього найбільше ставок. Ілля Камінський не такий популярний, як його японський колега, але у США він поет знаний. Народився в Одесі у 77-му, уже 20 років мешкає за океаном. Там вийшли збірки його поезії – «М'юзика Хумана» і «Танцюючи в Одесі». Ілля викладає літературну творчість в університеті Сан-Дієго і не вважає себе американським поетом, хоча пише англійською. Его стихи, они напоминают, в общем-то, ну, скажем, такой материал стимульный, который заставляет мыслить. На мой взгляд, Камінський скорее поэт для поэтов. Но его известность целиком связана с его англоязычной поэзией.